Законодавчі зміни торкнулися контрольованих іноземних компаній, про які власникам варто знати, аби не втрапити в халепу. Для початку розбираємося з податківцями, кого саме це стосується. У 2020 році було внесено зміни до податкового кодексу, а саме було внесено додана стаття 39 прим. 2. Даною статтею було внесено таке розуміння, як контрольована іноземна компанія. Що вважається контрольованою іноземною компанією? Юридична особа, яка зареєстрована в іноземній країні і має засновників фізичних осіб або юридичних осіб резидентів України. 50% такою часткою повинен володіти податковий резидент України, аби вважатися контролером. Або 10%, якщо разом з іншими податковими резидентами володіють частками в розмірі щонайменше 50%. З 2022 року, хто набув або відчужив частку у контрольованій іноземній компанії, потрібно подавати повідомлення протягом 60 днів. Наступним етапом для звітування є подання звіту про контрольовану іноземну компанію. Такий звіт подається зараз за 2022 і 2023 рік до 1 травня 2024 року, це якщо є засновник фізична особа, резидент, і до 1 березня 2024 року, якщо є юридична особа. Подавати перший звіт необхідно у 2024 році за 2022 та 2023 роки. Звіт подається у електронній формі через особистий кабінет платника податків. Звіт подається за двома формами – скороченою або загальною. У випадку, коли фінансовий рік іноземної компанії не збігається з фінансовим роком в Україні, вони подають скорочений звіт. Але до кінця поточного року потрібно подати загальний звіт. В обов'язковому порядку до звіту додаються документи про доходи іноземної компанії. І ці документи повинні бути, якщо іноземна особа, не резидент, подав на англійській формі, можна не переводити, якщо в якійсь іншій, потрібно перевести на українську форму. За недотримання власниками контрольованих іноземних компаній податкового законодавства передбачена відповідальність. Окремо слід наголосити, що за неподання або несвоєчасне подання повідомлення про участь або про припинення частки в контрольованій іноземній компанії, а також звіту про контрольовані іноземні компанії, передбачена відповідальність у вигляді штрафу, який передбачений кодексом податковим статтею 120.7. Податківці звертаються до закарпатців дотримуватися податкової дисципліни.